Ми тільки розпочинаємо свою роботу 11 червня. Говорити, що ми не задоволені чи ми задоволені, ну просто немає ніяких ще підстав. Ми всі довідки, які потрібні були для конкурсу, ми надали. Відповідно, надали найнижчу цінову пропозицію. Тому ми виграли по всьому лоту. Ми дали взагалі нижчу ціну за рахунок зменшення своїх всіх адміністративних витрат. Тому ми дали меншу ціну, чим дали наш конкурент «Зоріччя».